Країна вперше послала спортсменів на Олімпіаду в 1994-му в Лілахамері. Дуже велике значення для мене, тому що я працюю з спортсменами, і на даний момент спортсмени виступають на Олімпіаді, і виступають наші спортсмени, з якими я ще тренувалася. І я вболіваю за них, і це для мене дуже важливий день. Піднімаєш прапор, і ти зразу картинку собі, ту картинку, яка була раніше на Олімпійських іграх, ти уявляєш собі ту картинку, як там піднімається цей прапор. Мандраж, аж мандраж по тілу йде.